Велика Добруня, Синь Соломоново, Сюр, Тетарно, Ціоноківці, Концево, Коретняне і Невицьке. Амбулаторії цих населених пунктів у Жгородщині отримали нові автівки, які стануть пригоді сімейним лікарям для надання первинної медичної допомоги. Працюємо вже 12 років на Славуті, 13 вже на Славуті, так що цю машину вже пора поміняти. Часто ремонтуємо, бо вже виходять з строя, так що дуже ми раді, що отримали. Получаємо таку машину, вона, звісно, нам багато ліпша, та й будемо старатися, щоб на пользу людей спользувати ці машини. Працюю на даний момент в селі Невицьке, я їжджу туди на власному авто, але мені також часто доводилося заміняти сусідні населені пункти, і якби у мене не було власного авто, це було б дуже важко, тому що вони достатньо великі і розтягнуті у протязі. Тому службова машина – це те, що для сільського лікаря є необхідним. Лікарям завжди потрібні авто для того, щоб можна було вчасно добратись до пацієнта у випадку, якщо є якийсь екстрений виклик. Ну і просто зазвичай, інколи населені пункти, вони є великі, і якщо пішки добиратися, то це значно подовжує час, коли пацієнт отримує допомогу. Тому це є необхідно. 9 нових автівок марки Renault Duster придбали за державні кошти. Вартість однієї такої машини – 500 000 гривень. Ці кошти виділили із субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів, спрямованих на розвиток охорони здоров'я у сільській місцевості. Наш Жгородський район, що сама складеться, буде мати 19 автомобілів такої марки, як стоять в Україні. І всі амбулаторії будуть навесені, які будуть відповідати самим останнім словам європейської Ключі від машин урочисто вручили сімейним лікарям в Атріумі Закарпатської ОДА. Медицина стає швидкою і доступнішою. Це не перша така проблема в області, дійсно, яка казала раніше, не була сьогодні. А це означає, що влада та дійсно особисто президент України приділяла особливу увагу до питання медичного забезпечення людей, в першу чергу, населення. Нагадаємо, минулого тижня ключі від семи таких самих нових автомобілів отримали амбулаторії Берегівщини. Голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко запевнив, це не останні автомобілі, які поїдуть до закарпатських сіл, а сільську медицину будуть і надалі підтримувати та розвивати.